Спокон віку людям завжди потрібно було щось рахувати. За кам'яної доби однакову кількість будь-чого визначали на око. Потім люди почали рахувати за допомогою пальців. А коли їх стало не вистачати, робили зарубки на корі дерева. У хід також пішли палички і каміння. Лінії та кружечки використовували для рахунку індіанці племені Майя. Римськими числами ми користуємося й досі. Їх можна побачити на циферблаті годинника або на томах книг. А пригадай, як позначається наше століття. Хіба ці числа не нагадують тобі пальці? Цифри, якими ми користуємось сьогодні, арабські, хоча араби їх запозичили в Індії ще у VIII столітті. Але чому то будуть цифри, а запис внизу натуральним рядом, в якому чомусь немає нуля? Ну розбиратися. Натуральними називаються числа, які використовують при лічбі. Ми рахуємо 1, 2, 3. Отже, вони відповідають на питання скільки, і вказують на кількість елементів. Але коли ти рахуєш, яким стоїш у черзі, ці числа відповідають на питання котрий і вказують на порядок розміщення елементів. Подивись, ми не починаємо рахувати з нуля, а отже 0 не є натуральним числом. Щоб записати натуральне число, використовуй арабські цифри і нуль там на рівні з іншими допомагає створювати число. Якщо натуральне число записано однією цифрою, то його називають одноцифровим, а якщо двома двоцифровим. Спробуй знайти тут трицифрові натуральні числа. Правильно. Запишемо послідовно числа, починаючи з першого. Ось так. Ми отримали ряд натуральних чисел або натуральний ряд. Подумай, яку закономірність у цьому ряді можна побачити. Кожне наступне число більше за попереднє на 1. Подивись, чи є тут найменше натуральне число? Звичайно, це 1. А тепер для тебе завдання складніше. Чи є тут найбільше натуральне число? Може, 5? Ні. Бо ми завжди можемо продовжити цей ряд наступним числом. Додавши до попереднього одиницю. Коли ж буде останнє. Останнього не буде. А отже, не буде і найбільшого натурального числа. Це означає, що натуральний ряд нескінченний, тобто такий, що ніколи не закінчиться. Тому і ставимо в кінці три крапки. Поглянь, яким символом позначається нескінченність. Чи нагадує вона тобі якесь натуральне число? Знайди, скільки натуральних чисел має даний ряд. Правильно, три числа. Розставимо їх у порядку зростання. Чи буде новий ряд називатися натуральним? Ні, бо ми тепер знаємо властивість такого ряду. Кожне наступне число має бути більшим за попереднє на 1. Допишімо до нього ще декілька натуральних чисел ось так. Тепер ряд натуральний. Ні. Пригадуємо другу властивість про нескінченність такого ряду. Щоб ряд був натуральним, маємо поставити після числа 7 кому і ще три крапки. Готово. Найчастіше натуральне число позначають буквою N. Давай позначимо його на прямій. Спробуй назвати наступне після n число. Оскільки сусідні числа відрізняються одне від одного на одиницю, наступним після числа n буде n плюс 1. Тоді маємо ще одну задачу для тебе як називатиметься число попереднє від n? Це число n-1. А тепер спробуй знайти третє число справа після N плюс 1. Рахуємо. плюс 1, ще плюс 1, і ще плюс 1. Подумай, як можна спростити цей вираз. Правильно n плюс 4. Тобі знадобляться ці позначення в задачах підвищеної складності. Тепер зрозуміло, що одиниця це і цифра, і одноцифрове число. Все залежить від того, яку функцію вона виконує цифри можна порахувати, їх всього 10. А що з натуральними числами? Чи вдалося тобі знайти найбільше? Ні, їхня кількість нескінченна. А як же бути з нулем? Те, що він бере участь у створенні натуральних чисел, а отже є цифрою, ти вже знаєш. Чому ж тоді іноді можна знайти про нього інформацію як про число? Бо він є числом, але не натуральним. А яким? Про це ти дізнаєшся у шостому класі. Запам'ятай. Натуральними називаються числа, які використовують при лічбі. Щоб записати натуральне число, використовуй арабські цифри. Їх всього 10. Одноцифрове натуральне число записуй однією цифрою, двоцифрове, двома і так далі. Нуль не є натуральним числом. Для того, щоб ряд був натуральним. Потрібно, щоб кожне наступне число було більше за попереднє на 1. У натуральному ряді найменше число це одиниця. Натуральний ряд нескінченний. Отже, найбільшого числа він не має. Запрошуємо до перегляду інших відео з цієї теми. Підписуйся на наш канал та ділись відео з друзями.